Ремонт вінницьких дворів у розпалі. Не виняток і цей двір на Порика. Тут найбільша проблема – старезні труби водовідведення. Адже їхній вік, як і будинків, понад півстоліття. Тож працівники водоканалу у цьому дворі часті гості. Жителі скаржаться, часто доводиться сидіти без води. Вирішити проблему допоможе капремонт двору. Його розпочали кілька днів тому. За рахунок коштів міського бюджету проводиться заміна зовнішніх інженерних мереж. В даному дворі Поріка 3 виконується заміна мережі водопроводу 130 метрів і заміна мережі каналізації 170 метрів. Це дасть можливість в подальшому не проводити розкопки, і щоб мешканці отримували якісні послуги. До відновлення прибудинкових територій у місті підходять комплексно. Їх реконструкція передбачає не лише заміну всіх комунікацій. Тож двір на Порика буде як нова копійка завдяки програмі співфінансування з мешканцями. Більшість таких робіт оплачує міська рада – 30% – співвласники. І це дуже добре, що є така програма, ви розумієте, що ми зможемо зробити, реконструювати всю територію нашу. Тому що машин вже немає куди ставити. Це по-перше. Нам тут будуть паркомісця. Тож у планах розширити проїжджу та пішохідну частини, замінити бордюри та причепурити клумби. А замість старих та аварійних дерев висадити молоденькі, саджанці яких уже замовили. Одним податки підвищити, іншим зменшити. До обговорення зміни ставок місцевих зборів на наступний рік у Вінниці запросили підприємців. За розрахунками міськради, вони в наступному році внесуть до казни об'єднаної громади близько мільярда гривень. Місцеві податки і збори – це 1/4 власних доходів бюджету. Це близько 1 мільярда гривень, а точніше – 962 мільйони, які ми очікуємо отримати у 2021 році. Йдеться про плату за землю, нерухомість, транспортний і туристичний податки, ЄСВ та збір за місця для паркування. Важливо, що при плануванні всіх змін врахували й приєднані громади. Адже податкові ставки у Вінниці та в селах суттєво відрізняються. Взяли до уваги при перерахунку податкових ставок і кризові форс-мажори, які спіткали бізнес через пандемію. Найбільше через неї постраждала сфера обслуговування і торгівлі, зокрема. Тож не готові платити більше. Можливо, треба якось поступово збільшувати, не так зразу. Тут зважений підхід, чому відділили бари, ресторани, кафе і торгівельні площі, тому що вони більшою мірою могли працювати і швидше відновитись. Ну і саме головне, що торгівля саме в продуктах харчування абсолютно не зупинялась. Вінниця чи не єдине місто в Україні, яке після третьої хвилі пандемії незмінно залишається інвестиційно привабливим. Водохед, який почав тут в місті Вінниці розміщати потужності, дуже непроста ситуація була, і більше року відкладалося початок будівництва. Але ось той захід, який ми спільно провели, і в тому числі тут деякі люди були дотичні до цього процесу, він зумовив, що сьогодні інтерес до міста Вінниці надзвичайно високий. Тільки за останні 10 днів після того, як ми провели цей захід, у нас збільшилась кількість потенційних пошукувачів вкладання інвестицій декілька разів. Ми бачимо австрійський, знову ж таки, бізнес. Дуже приємно було, що австрійський посол був на цьому. От, австрійський бізнес проявляє інтерес британський бізнес, ми говоримо про польський. Обговоривши всі пропозиції та зміни, підприємці скріпили їх голосуванням. Вже на початку червня проект рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території громади розгляне виконком. А крапку в ньому мають поставити депутати міської ради. Співпраця перевірена роками. У міській раді підписали меморандум з Вінницьким національним технічним університетом. Таким чином планують розширити взаємодію з вишом у сфері технологій цифрового проєктування та створити у Вінниці лабораторію з розвитку транспортної мережі. Нагадаємо, з 2007 року Вінницька міська рада співпрацює з ВНТУ. Разом працювали над реалізацією транспортної реформи і в результаті стали одними з найкращих в Україні.
Я вважаю, що саме при допомозі науковців, при колективу Вінницького національного технічного університету і Віктор Вікторович безпосередньо вашій участі, ми дійсно маємо самодосконалу і на той час, і зараз самодосконалу систему громадського транспорту в Україні. Хоча нічого досконалого немає на 100%, треба працювати і далі в цьому напрямку, що ми і робимо фактично. І буквально на минулому тижні у нас була відповідна нарада щодо розширення і оптимізації транспортної мережі міста Вінниці, я маю на увазі муніципального транспорту. Враховуючи те, що в нас ще є 8 приєднаних територій, і я вже неодноразово наголошував, що місто Вінниці збільшилося на 125 квадратних кілометрів, і це достатньо серйозний об'єм. Вдосконалюватимуть не лише транспортну модель міста, а й готуватимуть фахівців. Створять лабораторію, на базі якої моделюватимуть організацію дорожнього руху в місті. Ми підключилися до вдосконалення організації дорожнього руху в місті Вінниці. Ці проблеми, безумовно, є дуже актуальними. Є значні виклики, тому що збільшується кількість автомобілів, збільшуються транспортні потоки. Дуже приємно працювати з містом і бачити, що ті наші пропозиції, ті зусилля, які ми саме докладаємо, вони реалізуються і бачимо результати.